У Вінниці розпочався чемпіонат України з таїландського боксу «Муай-тай». Участь у змаганнях беруть майже 400 спортсменів з усіх регіонів. Боротимуться за звання чемпіона та місце у складі збірної України для участі в найбільших міжнародних турнірах. Національна команда України з цього виду спорту вже багато років у трійці найсильніших у світі. У нашій збірній багаторазові чемпіони Європи, світу, всесвітніх ігор. За першість боротимуться упродовж 3 днів. Побувала на чемпіонаті і наша знімальна група. Рівень мужності у цьому залі зашкалює. Сотні професійних спортсменів зі всієї України боротимуться за звання чемпіона та місце у складі збірної України. По всім віковим групам, по дорослим, також юніорам та юнакам. Цей чемпіонат є відбором до всесвітнього чемпіонату, який відбудеться в Греції за 2 місяці. Також ми обираємо збірну України, яка за 3 тижні поїде на навчально-тренувальний збір до Таїланду. Урочиста частина та представлення команд з усіх регіонів України. Згодом – хвилина мовчання. Чемпіонат проходить під патронатом гурта спецпідрозділу «Артан», адже велика кількість його бійців мають спортивні розряди. У нас багато займається, чемпіони світу, чемпіони Європи. І, звісно, як я вже командирного підрозділу, у нас багато і тайських боксерів, і боксерів, борців. Тобто, в основному, це багато спортсменів. Ну, у нас чемпіони, світові, це такі от легенди спорту, як Василь Сорокін. Нині тривають відбіркові поєдинки. На рингу 20-річний Михайло Сердюк із Полтави. Його противник – Євген Стасюк із Івано-Франківщини. Перемогу в поєдинку здобуває боєць із Червоного кута Сердюк Михайло, Полтавська область. Михайло розповідає, у спорті він з 10 років має розряд з КМС та титул чемпіона Європи. Дуже тяжкий сам процес підготовки, так як і для любого будь-якого спортсмена. Це найскладніша частина. Люди всі, глядачі, бачать тільки те, що на ринзі ці 9 хвилин. А ці години, які ми працюємо в залах, це найтяжче. Учасники розповідають, конкуренція на чемпіонаті шалена, та й підготовка була потужною. Тому що 3 чемпіони Європи в віковій категорії. От зараз у мене суперник був, він, якщо не помиляюсь, чемпіон Кубка світу з кікбоксингу, дуже сильний хлопець, молодий. Ця перемога у спарингу Владиславу далася нелегко. Складна підготовка, півтора місяці. Мій тренер у Херсоні, і я зараз займаюся без тренера. Ми на зв'язку кожен день і підтримуємо. Мене тренер дуже сильно. Якби не він, як зараз би не виграв би. Чемпіонат України з таїландського боксу триватиме у Вінниці 3 дні. Участь у змаганнях беруть майже 400 бійців, проведуть сотні поєдинків. А переможці стануть відомі у неділю. Також окремо обіцяють вручити спеціальний кубок спецпідрозділу ГУР-МО «Артан» за волю до перемоги. Ніна Коломієць, Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.